Лідер Північної Кореї Кім Чен Ін надіслав президентові США Дональду Трампу листа із пропозицією ще раз зустрітися і обговорити ядерне роззброєння КНДР. Про це на брифінгу повідомила речниця Білого Дому Сара Сандерс. За її словами, очільник США отримав від лідера КНДР дуже теплий і позитивний лист. Тож Пхеньян і Вашингтон уже координують свої дії щодо нової зустрічі. Проте точна дата та місце її проведення поки що не визначені. Нагадаю, лідери країн спілкувалися вже двічі – у Ханої та у Сингапурі наприкінці лютого. Останній саміт завершився невдачею. Сторони так і не дійшли згоди щодо низки питань і закінчили перемовини дочасно.